Ідемо далі. Один загиблий, ще 10 поранених, і під завалами ще можуть перебувати люди. Російська армія обстріляла ракетами С-300 центр міста Куп'янськ на Харківщині. Поцілили у краєзнавчий музей. На місці зараз працюють рятувальні служби. Що відомо на цю мить, розпитаємо просто зараз в Олега Синігубова, голови Харківської обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Я вас вітаю. Отже, що відомо про ситуацію у Куп'янську на тепер? Так, дійсно, у нас зранку були ракетні удари по самісінькому центру міста Куп'янську. Постраждала, як ви зазначили правильно, будівля краєзнавчого музею. Дві людини знаходилися під завалами. Тіло однієї жінки, на жаль, вона загинула. Наразі підрозділи ДСНС дістали. Значить, за нашою інформацією, ще одна людина може перебувати під завалами. 4 людини госпіталізовано, 6 людей, так би мовити, порівняльно отримали незначні ушкодження. Наразі від госпіталізації відмовились. Ворог дійсно обстріляв ракетами С-300. Це ще раз зазначу, центр міста, де, власне кажучи, перебували люди. Біля цієї будівлі жодної військової інфраструктури немає. Одразу на місці, тобто почали працювати спочатку національна поліція, оскільки вони фактично прибули на місце першими і, незважаючи на свої ранги, посади, одразу кинулися на розбирання завалів, оскільки розуміли, що це цивільна інфраструктура, будівля, і там, звичайно, що можуть перебувати люди. Ну і вже після того під'їхали підрозділи ДСНС. Наразі працює важка техніка, оскільки потрібно там відповідно кранами деблоковувати ті приміщення, де можуть ще знаходитись люди. Все ж по області у нас за добу було обстріляно 15 населених пунктів, які знаходяться на кордоні з Російською Федерацією. Це на півночі, на північно-східному напрямку, на тому самому відповідно Куп'янському напрямку, де проходить наразі лінія фронту. І ворог постійно атакує позиції наших військових, однак несе втрати та відступає. Пане Олеже, ну, можливо, це безглузде питання, але все ж таки спробую. Ви можете пояснити, так би мовити, вибір цілі? Ви самі сказали, що там немає військових об'єктів. Це випадкове влучання чи прицільно? Чому музей? Ви знаєте, давайте аналогію там проведемо. Коли ворог ще у лютому минулого року зрозумів, що він до міста Харкова не зайде, він 1 березня вдарив по будівлі обласної військової адміністрації та по мерії міста Харкова. Він почав знищувати фактично символи, тобто державної влади. Так само ми можемо сказати і про інші міста нашої там області. Ворог просто атакує цивільну інфраструктуру. Декілька днів тому 5 ракет так само С-300 було запущено по місту Харкову. Жодного військового об'єкту, там овочева фабрика. Ну, тобто виключно цивільна інфраструктура, об'єкти бізнесу, об'єкти промисловості. Тобто ворог б'є просто по цивільному населенню для того, щоб деморалізувати людей, однак він викликає ще більше ненависті для себе. Абсолютно. І завжди з'являється думка, що, можливо, хтось наводить. От, власне, напередодні наші спецслужби, це про я до колаборантів підходжу, наші спецслужби в Ізюмському районі виявили місцеву депутатку напередодні. Вона співпрацювала з окупантами. Як триває робота з виявлення колаборантів? Чи багато таких людей ще може бути? Ну, дивіться, інформації велика кількість, особливо вона з'явилася після деокупації наших безпосередньо територій. На місцях працює Служба безпеки, Національна поліція, підрозділи ДБРу. Однак ми правова держава, і час для того, щоб зібрати всі абсолютно, тобто докази, які підтверджують або спростовують таку інформацію, його потрібно немало. Тому як тільки з'являються докази, звичайно, що там приймаються процесуальні рішення щодо або закриття справи, або пред'явлення, тобто підозри, і далі правоохоронці працюють над тим, щоб передати справу вже до суду. За нашою інформацію, підрозділи прокуратури наразі керують
більш ніж 1000 такими справами. Частина з них вже відповідно передана до суду. Однак тут досить головне зберегти такий, так би мовити, правовий підхід, оскільки запит на справедливість у населення досить висока. Однак ми чітко маємо зрозуміти, що жодна невинна особа не має бути звинувачена. І навпаки, ті, які співпрацювали із ворогом, дійсно мають понести справедливе покарання. Була інформація про те, що на Харківщині люди знімають таблички про мінну небезпеку. Сапери встановили, мовляв, 40 тисяч таких позначок. Потрібно ще понад мільйон загалом, точніше. Мінна небезпека в регіоні висока. Як триває розмінування? У нас наразі працюють по області посилені, тобто підрозділи ДСНС. Їх працює, якщо по людях, більше 250 людей, більше 100 одиниць спеціалізованої відповідно техніки, що дозволило нам лише за два останні тижні відновити електропостачання на деокупованих територіях для більш ніж 2000 абонентів. Тобто роботи тривають, однак це виключно лінії електропередач, це критична інфраструктура. Говорити про гуманітарне масштабне розмінування області, як то сільськогосподарських земель, тощо, на жаль, ще зарано. Ми зараз ведемо активну перемогу під егідою Міністерства економіки з міжнародними там організаціями для того, щоб максимум залишити їх для такого розмінування. Пане Олеже, вам дякую за розмову, за актуальну інформацію і, ну, звісно, за вашу роботу. Це Олег Сінігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.